А ви коли-небудь куштували гарбузовий хліб? Подивіться, яка це краса! А яка смакота! В цілому, слова тут зайві. Просто треба брати і готувати. Тому приступаємо невідкладно. Для рецепту нам знадобляться такі продукти. Першим чином приготуємо гарбузове пюре. Для цього чистимо гарбуз від шкірки та насіння. Нарізаємо на невеличкі шматочки, заливаємо водою і варимо 25 хвилин після закипання води. Зливаємо юшку, перекладаємо на сито. Це треба для того, щоб рідина максимально стекла. Від цього залежить якість майбутнього тіста. Після цього пюруємо гарбуз за допомогою виделки, товкачки чи блендеру. Треба дати гарбузовому пюре максимально охолонути, тому що при замісі важливо, щоб температура тіста не перевищувала 24 градуси. Так ми замішаємо якісне тісто та отримуємо смачний та пухкий хліб. Приступимо до приготування тіста. До гарбуза додаємо дріжджі та цукор. Все перемішуємо до однорідності. Потім додаємо воду та молоко. Нагадую, всі компоненти холодні. Перемішуємо. Борошно просіюємо та замішуємо тісто. Спочатку зручніше це робити лопаткою в мисці, але потім треба викласти тісто на стіл та вимішувати його руками. По своїй консистенції тісто має бути м'яким. Якщо випічка це ваше, дивіться також мій кулінарний плейлист. Посилання зараз на екрані. Спочатку воно буде прилипати до рук. Після гарного вимішування може липнути злегка. Тому, якщо буде потрібно, можете додати ще 1-2 столові ложки борошна, але не перестарайтеся, щоб не зробити тісто забитим. Коли тісто вже майже замішано, додаємо сіль та продовжуємо заміс ще хвилин 5. Потім у 2-3 прийоми вводимо вершкове масло. Спочатку вам буде здаватися, що його забагато, але коли ви добре вимішаєте тісто, побачите, що це не так. А ти що, ще не підписався на Кукіш? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно. А тобі цікаво, обіцяю. Вимішане тісто формуємо у кулю та кладемо у ємність для підйому. Відставляємо тісто у тепле місце на 40-60 хвилин. Гарбузове тісто ферментується та піднімається швидше, ніж звичайне. Тому, в залежності від температури у приміщенні, воно може вибродити і за півгодини. Тісто має збільшитися в об'ємі у 2,5 рази. Саме тоді можна починати працювати далі. Дивіться, які гарні пухирці. Це ознака вдалого бродіння. Викладаємо тісто на стіл та розділяємо на 2 чи 3 частини, в залежності від того, який хліб ви будете пекти. Я зроблю подовий та формовий хліб, тому розподіляю тісто наступним чином. Зі всіх 3 шматочків робимо шарики. Як бачите, тісто виходить дуже м'яке та еластичне. З ним дуже приємно працювати. Та залишаємо на 10 хвилин. Після цього робимо формовку самим звичайним чином. А саме розправляємо руками тісто, робимо прямокутник чи квадрат. Потім складаємо один край всередину. Добре поєднуємо тісто. Теж робимо з іншим краєм. Потім якомога щільніше скручуємо тісто, але робимо це так, щоб не було надривів. Защіпуємо центральний шов. Бокові в цьому випадку не чіпаємо. Відправляємо у форму для випікання, котру треба попередньо змастити олією.
Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо приблизно на 1 годину чи до моменту, поки тісто не збільшиться в об'ємі у 2,5 рази. Це майбутній формовий хліб. З великого шматка робимо подовий хліб. Робимо все майже так само, як у першому випадку, але защіпуємо не тільки центральний, але й бокові шви та трохи заокруглюємо. Буду дуже вдячна, якщо підтримуєте український контент вподобайкою та підпискою. Кладемо на розстійку. Для цього потрібна спеціальна корзина чи звичайна ємність з високими бортами та текстильна серветка з натуральної тканини. Трохи присипаємо тканину борошном та викладаємо сформоване тісто швом догори. Закриваємо краями серветки. Це треба для того, щоб тісто не обвітрювалося. Та залишаємо на 40-60 хвилин для розстійки. Тісто піднялося? Тоді викладаємо його на деко, змащуємо молоком чи рослинною олією, але не яйцем. Робимо надріз та прикрашаємо гарбузовим насінням. Так само робимо з хлібцями у формі. Подивіться, яка краса! Тісто гарне і таке пухке. Те, що треба. Залишилося запекти хліб у духовці. Ставимо деко у розігріту до 180 градусів духовку і випікаємо 40-45 хвилин, не більше. Готовий хліб одразу викладаємо на решітку, накриваємо рушником і залишаємо до повного вистигання. І тільки потім ріжемо, любуємося та куштуємо це диво. Смачно та гарно! Приємного приготування та смачного куштування! На цьому в мене все. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Кукіш.